Добрий вечір всім. Ось хочу показати ялівець. Здається, це Grey Owl сорт. Грунтопокривний ялівець. Я його так 3 роки тому, здається, чи 4, підв'язала до опори одну гілочку. І виросло таке деревце. Є світлини, я його сьогодні фотографувала, як він виглядав. Сьогодні я його ні разу не стригла, оце зробила йому першу стрижку. Повирізала багато гілочок зайвих, які мені здавалося, що вони заважають. І ось так кожну гілочку, ту, що лишила, вкоротила трошки. І таким чином обрізала. Звісно, обрізала я дуже багато. Можна було би тут ще підрівняти. Але так як багато зрізала, то вже не буду його чіпати сьогодні. Ну, поки що. Ось так. Ну, як буде рости, відросте, покажу, що з цього вийшло. Буде цікаво. На мою думку, як я бачу, повинно бути цікаво. Такий собі бонсайчик. Можливо, потім буду оголяти гілочки від стовбура і робити лише тільки шарики наприкінці. Але ще не вирішила. Хай поки так буде, хай наростає, загущується, а потім вже буду формувати далі. Все. Пішла я поливати. В нас спека страшна просто. Треба вже все поливати. Все, пішла я.